Доброго ранку, в ефірі Суспільного новини. У студії для вас працює Ілля Контішев. Сьогодні з 10 до 12 години одночасно в 5 містах України, серед яких і Херсон, відбудеться всесвітня акція «Задзвони у дзвін заради гендерної рівності». Мета заходу – привернути увагу до ключової ролі бізнесу у просуванні гендерної рівності. Подробиці заходу нам розказала його організаторка в Херсоні Оксана Глєбушкіна, виконавча директорка громадського центру «Нова генерація». Компанія, яка покликана звернути увагу бізнесу, наскільки важливо впроваджувати гендерні принципи, гендерну рівність і принципи недискримінації. Ми будемо говорити про те, як це можна робити. Це ініціатива великих компаній і організацій, таких, наприклад, як ООН «Жінки». Бізнес підключається, підписує декларацію і, власне, в своїй політиці і процедури впроваджує принципи гендерної рівності, рівності чоловіків і жінок, і принципи недискримінації. В Україні є приклади того, як бізнес це може робити, і є великі компанії, які підписали минулого року декларації, але ми хочемо звернутися до місцевого бізнесу. Маріупольська художниця Оксана Гнатишин вперше в Херсоні презентує свою виставку «Трансформації». Відкриття відбудеться сьогодні о 16-й годині у виставковій залі на Площі Свободи. Як відбувалася підготовка – далі в сюжеті. Раніше Оксана Гнатишин працювала у напрямку реалізму, розказує координатор виставки Валерій Юричківський. Після поїздки до Іспанії, Франції, де мисткиня познайомилася із художницею Оксаною Мась, різко змінила стиль на сучасний авангард та імпресіонізм. Тут приміняє і золото, і ці роботи зроблені на папірі акриловими красками. 3 роки тому назад вона була невідомою, ні художницею, нічого. А зараз у неї вона була і в Іспанії, і во Франції, і в Литві, і в Латвії, і в Греції. В Греції була виставка «Імпресіо», от якої дітей вони возили. Раніше Оксана Гнатишин працювала у напрямку реалізму, розказує координатор виставки Валерій Юричковський. Після поїздки до Іспанії, Франції, де мисткиня познайомилася з художницею Оксаною Мась, різко змінила стиль на сучасний авангард та імпресіонізм. Оце її бачення, це ж і карета там видно, і туфелик, і все. Це якраз по цьому мотиву написано. Багато людей не бачать цього. Але тут не просто вони написані, це філософські роботи. Оксана Гнатишин закінчила Львівську національну академію мистецтв, є аспіранткою Харківської академії дизайну та мистецтв. За 3 роки створила 100 картин. Виставка робіт маріупольської художниці Оксани Гнатишин під назвою «Трансформація» відкриється сьогодні о 16-й годині. У виставковій залі можна буде побачити роботи з 10 до 20 березня. Всього у залі представлено 33 картини майстрині. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні, 10 березня, на базі фізико-технічного ліцею відбудеться 2-й обласний етап всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім». Детальніше про це телефоном нам розповіла директорка Центру екологічно-натуралістичної творчості учнівської молоді Ельвіра Вітренко. В даному заході вже подані заявки від Чаплинського району, Скадовського, міста Херсон, 26-та школа, 57-ма школа, центр комунального закладу, центр екологонатуралістичної творчості учнівської молоді, Великолепетиського району, Камишанської селищної ради, Новозбудівської, Мирницької селищної ради та інші. І в цьому році вперше буде виступати у нас така буде агітбригада від інклюзивного лялькового театру при комунальному закладі Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Лесі Гончара Херсонської обласної ради з виставою «Лісова пісня на новий лад». Режисер буде мама особливої дитини Гайдай Наталія Юрівна.
впроваджує дуже професійно, і всі знають, як відпрацьовувати цей захід. Тема цьогоріч буде країні ЮНАТІ 95 років. Справа в тому, що в цьому році ми будемо всією Україною відмічати такий захід, як 95-річчя юнатівського руху, і також 75-річчя юнатівського руху Херсонської області, а також 75 років комунальному закладу Центру екологоантуристичної творчості. Підсумки буде оголошено у наступний день 11 березня. Можна буде передивитися на нашому сайті нашого закладу. Найкраща команда від Херсонської області буде від'їжджати в початку квітня на всеукраїнський конкурс «Захищати Херсонську область». Що ж, наразі це вся інформація, з якою я встигаю вас ознайомити. Більше новин вже за 24 хвилини у цій студії, а ранок на ЮА Херсон триває.